Гастрономічні фестивалі уже давно прижилися в Європі. Віднедавна успішно цю традицію перейняли і українські міста. У Тернополі ж вирішили, коли урожай в коморі, пора розважитись. Акцентуватимуть увагу на те, з чого їжу готують. З ферми і городу для свого роду. Жодних смакових підсилювачів і майонезів. Ми вирішили зупинитися саме на екологічній складовій, оскільки Тернопільщина, я рахую, вона є, передує перед багатьма областями України в тому плані. І одночасно ми хотіли протягнути руку ресторатори, як ініціатори цієї дефіляди, хочемо протягнути руку виробникам сільськогосподарським. А я думаю, в тандемі сільськогосподарський виробник, який буде виробляти правильний продукт, а наші повара зроблять, скажімо, хорошу їду з цього, ми виграємо всі від цього. Кожен із 10 учасників готуватиме на фестивалі свою страву. Кухарі кози варитимуть борщ, ресторану «Максим» – грибну юшку, у кнайпі – капусняк. Ресторан «Чумацький шлях» готуватиме рибну юшку. Зупу гуляшову запропонують кухарі Назарії. Розстіл із локшиною – коловорот. Гроховий суп – самогонна ресторація. Шурпу – ресторан «Хутір». Овочевий суп з фрикадельками – ресторан «День і ніч». Рубці – ресторан «Рандеву». Із других страв організатори запропонують вареники із різними начинками. Усі страви продаватимуть за символічною нересторанною ціною. Одну страву приготують спільно і нею пригощатимуть безкоштовно. Це галицька традиційна капуста засипана. Заодно ми цим меню хочемо показати, що ми можемо об'єднуватись. Це об'єднує, ми можемо навіть договоритися і тому подібне. Де один поперед другого, ми конкуренти, ми не конкуренти, виявляється. Ми робимо одну хорошу справу. Ми хочемо показати, як можна зготувати смачно, корисно і тому подібне. Тому що ми є те, що ми їмо. Цього разу ми об'єдналися для того, щоб показати себе і, відповідно, разом зробити тернополянам гарне свято, де би вони могли послухати музику, могли би причаститися, могли би прийняти участь в конкурсі силачів. Ми окремо робимо програмку для діток, яка відбудеться в драмтеатрі, де будуть забавляти дітей іграми, і, відповідно, буде проба дітей в кулінарному мистецтві. Діти будуть випікати перший свій хліб. А ще на святі буде багато музики, розважатимуть місцеві гурти, звучатимуть романси, автентична музика, етнічні барабани, відбуватимуться конкурси і фраєр-шоу. Подбали організатори і про комфорт учасників. Постараємося організувати все для людей. Дамо змогу людям посидіти, поставимо бочки, щоб люди могли грітись, тому що це вже не літо і розуміємо, що десь буде холодно вже на ті числа. Організуємо зону біотуалетів, тому що це невід'ємна частина. І хочемо зробити таке свято, дійсно, дійство, щоб люди відвідали його протягом 2 днів. Будемо раді бачити всіх. Театральний майдан 26-27 жовтня. Такі фестивалі організатори планують зробити традиційними, збирати щонайменше у кожну пору року.